Включила. Привіт-привіт! Привіт, помахай всім! Привіт-привіт! Привіт-привіт! Відкривати кіндери! Знов два кіндера. Animal Planet. Так? Відкриваємо, що там вийде. А там іграшка має бути. Так. І що там буде зараз? О, нічого собі, мотоцикл. Покажи в камери мотоцикл. Вот. Вот який там попався нам салатовий мотоцикл. Який клас. О, він ще інерційний. Нічого собі, ото мотоцикл. Колекція з мотоциклів. 4 мотоцикли. Да, у нас попався салатовий. Так, інструкція. Так, мотоцикл ось. Ох, як їздить на циклону. Так. О, такий мотоцикл попав. Що, відкриваємо другий? Відкриваємо другий Kinder Surprise. Так. А що там по? Ще один мотоцикл, думаєш, попаде? Я не знаю. Так. Ам-ам-ам. То ам-ам, яєчка. А сюрприз? Достав. Подивимося, що тут. Дімо, хто тобі везе? Опять машинка? Знов червона? Така ж сама. Ну, відкривай, які тут має бути. От така машинка. Мотоцикл. Що там ще наклейки є? О, давай клеїти наклейки, да? Молния. Так, ну то подарки. Тут получилось. Супер-пупер. О! Так. Клейка. Так. Ще з одної сторони. І буде супер монстр трак. Так? Вже будеш мати два монстр трака такі. Так? О. Ну як їздить монстр трак? Літає. О.